Ситуацію на Донбасі та в Азовському морі обговорили президент Петро Порошенко та сенатор США Рональд Джонсон. Український президент подякував Сполученим Штатам за підтримку нашої держави і наголосив на негайному звільненні українських моряків та трьох захоплених суден. За словами Джонсона, Сенат та Конгрес США засуджують дії Росії в Азовському морі. Окрім того, співрозмовники погодили майбутні спільні дії проти РФ. Зокрема, посилення санкцій та дипломатичний тиск на Росію. З одного боку, ми захищаємо нашу землю, наших людей, нашу армію, яку ми створили упродовж останніх 4,5 років. У той же час ми захищаємо свободу і демократію, право людей на вільні та справедливі вибори. Це також цінності, які ми захищаємо всередині нашої країни та на кордонах. І в цій ситуації ефективна координація з нашим найбільшим партнером США для нас життєво важлива. І я дуже дякую за те, що ви нас підтримуєте та просуваєте нашу боротьбу за свободу, демократію та реформи в Україні. Я приїхав сюди лише з однієї причини – показати підтримку не лише Сенату чи Конгресу, не лише адміністрації президента, а й усього американського народу. Ми засуджуємо те, що зробила Росія, і запевняємо у нашій підтримці українського народу. Резолюція, яку я запровадив, підтримало 55 сенаторів. Єдина причина, чому не 100, у нас просто закінчився час. Ми хотіли, щоб її прийняли якомога швидше, у нас лишалося лише кілька годин.